Щороку 14 березня в Україні відзначається День українського добровольця. Пам'ятна дата встановлена Верховною Радою України у 2017 році, щоб вшанувати мужність та героїзм захисників незалежності, суверенітету і територіальної цілісності нашої держави. Синим миром України ні слава, ні воля. Сьогодні українці демонструють всьому світу, що означає бути добровольцем. Насамперед, у героїчних боях на передовій, у цілодобовій волонтерській праці, допомогою в тилу, за покликом серця, заради перемоги. Україна переживає найбільше випробування у своїй новітній історії. Повномасштабну збройну боротьбу з російським агресором за власну незалежність і територіальну цілісність. Завжди, у найважчі часи нашої історії, знаходилися відважні, які добровільно брали зброю до рук і ставали на захист своєї батьківщини. А під час повномасштабного вторгнення у перші години 24 лютого добровільці свідомо вступали до лав Збройних сил України та територіальної оборони. Україна пишається всіма, хто здобував перемогу для нашої держави. А також завжди пам'ятатиме всіх своїх героїв, які віддали життя за свободу. Згадаємо поіменно наших земляків, які загинули в цій війні, виборюючи незалежність нашої держави. Плющ Михайло, король Віталій, Хомчук Олег, Ільїн Андрій, Бузейников Сергій, Лимарь Олександр, Іскандаров Віталій, Новицький Юрій, Бетін Сергій, Носенко Артем, Аврамчук Віктор, Сезоненко Олег, Войтенко Віталій, Кочура Максим, Кнуренко Андрій, Рощин Артем, Шаповал Ігор, Ремезас Дмитро, Цвітков Юрій, Охмат Олександр, Волошський Микола, Авчинніков Данило, Зубченко Юлія, Бережний Данило, Ангурець Максим, Косенко Віталій, Борщ Олег, Маліновський Сергій, Дворяк Іван, Авраменко Володимир, Самко Сергій, Запорожець Юрій, Сироватка Микола, Савін Олексій, Безручко Олександр, Шинкарецький Ігор, Гончаренко Роман, Лозовський Олександр, Носенко Олександр, Ніщеглотов Валерій, Кругляк Дмитро, Пишний Олег, Горбуліч Дмитро, Шаблій Денис, Коваленко Василь, Буріко Олександр, Батяшов Сергій, Орчиков Костянтин, Бугайов Андрій, Вдовенко Анатолій, Криворучко Валентин, Левицький Дмитро, Звездун Артем, Супрун Олександр, Плахотній Руслан, Волощук Віктор, Беспалько Дмитро, Савостяненко Олександр, Іванушко Олександр, Грузин Владислав, Лебединський Максим, Безнос Максим, Оранський Євген, Данилів Руслан, Остапенко Олександр, Матченко Василь, Кожедуб Віктор, Шаповал Віталій, Єрмаков Андрій, Привалов Олег, Пілявцев Олександр, Білий Олександр, Куйовда Сергій, Тищенко Валерій, Деркач Максим, Парай Сергій, Пасанецький Олександр, Широкий Іван, Чабанюк Юрій, Акеліна Назар, Беднарський Віктор, Молчанов Іван, Гуранда Павло, Артеменко Ігор, Грищенко Руслан, Путятін Роман, Левченко Віктор, Афанасьєв Олександр, Вдовенко Максим, Скочко Владислав, Оцабріка Ігор, Коптяєв Станіслав, Офіленко Марко, Кошулько Андрій,
Каліниченко Сергій, Діяков Руслан, Павленко Сергій, Василенко Валерій, Пучков Роман, Мусаєв Сергій, Чернов Олександр, Кудрявцев Владислав, Ільченко Денис, Міненок Богдан, Репетій Сергій, Ковальов Олександр, Ступак Валерій. Прошу всіх присутніх покласти квіти до пам'ятника героїв, які боролися за свободу України, та долучити прапорці з іменами загиблих героїв нашої громади до алеї прапорів пам'яті. Сьогодні на цьому пам'ятному місці ми згадуємо добровольців, воїнів-героїв, які стояли на захисті свободи нашого народу і незалежності України. Поіменно ми повинні пам'ятати кожного загиблого героя нашої громади. Я впевнений, що ім'я кожного загиблого героя буде вписано золотими літерами тут, на цьому пам'ятному місці, на цьому пам'ятному знаці. Складно зараз згадувати ім'я кожного загиблого героя, тому що я особисто був знайомий з ними. Я впевнений, що кожен із вас знав цих героїв, тож ми маємо кожен на своєму місці допомагати зараз нашим військовим, щоб якнайшвидше отримати бажану перемогу. Дякую Збройним силам України, дякую добровольцям, на яких тримається вся наша армія. Дякуємо і слава Україні! Героям слава! Добровольці стали символом нескореної волі та відданості ідеї незалежності, оскільки вони вставали на захист України у найважчі для неї часи. Кожен з них – це герой, який зробив сміливий вчинок для того, щоб зберегти суверенітет та територіальну цілісність нашої держави.